Привіт, друже! Це відео присвячено програмі курсу М1. Тут я коротко розкажу, з чого складається курс, так як покроково його робити. Отож, перед собою ви бачите три кроки. Перший крок – це покрокова програма. Тобто, якщо ви навчаєтесь самостійно, або якщо ви навчаєтесь із викладачем, по суті, немає значення, ви можете дуже просто, безкоштовно завантажити дану програмку у PDF, і роздрукувати її. Вона буде як ваш чек-ліст, як певна така мапа, якою ви користуєтесь, коли проходите курс, щоб чітко усвідомлювати, що ви нічого не пропустили. Знову ж таки, ви бачите тут версію 1.5, наразі це актуальна версія, вона дуже класно себе проявила, але в подальшому тут буде з'являтися все більше і більше версій, тобто 1.6, 1.7. Туди вносяться якісь додаткові деталі, програмка стає все більш зручнішою, якісь маленькі. А якщо ви нам пишете рекомендації або побажання, ми туди додаємо, і програмка стає все більш такою потужною. А тому завантажуйте обов'язково, роздруковуйте та користуйтеся нею. Після того ви маєте обрати, який формат вам більш зручний. Є всього три варіанти. Перший варіант – це лише платформа. Тобто ви займаєтесь виключно на платформі, туди входить вся інформація із наших трьох книжок і всі наші стандарти. Або ви можете просто купити фізично три книжки в нашому магазині і займатися лише за книжками, якщо вам так зручно. І третій варіант – ви можете комбінувати. Тобто ви відкриваєте собі доступ на платформі і купуєте три книжки. Тобто так і так, як вам зручно. Приходите просто в магазин і обираєте свій формат. І третій крок – це вже офіційний тест, тому що MultiSpeaker відрізняється тим, що в нього чітко прописані всі характеристики, всі індикатори, що, скільки слів вам потрібно знати, конкретний список слів, конкретний список граматики і конкретні мовні, скажімо так, навички, які теми вам треба складати, які конкретно будуть вправи. Це дуже-дуже зручно. Тому, знову ж таки, ви можете подивитися брошурку онлайн або придбати її в паперовому вигляді, підготуватися до іспиту і все супер-чики класно здати. Отож, три кроки, програмка, потім вибираєте формат і складаєте офіційний тест, насолоджуйтеся своєю мовою. Добре, далі в нас є міст платформи, ви можете почитати його, в принципі, що сюди входить, на всю платформу. Далі дуже важливий розділ – це техніки. Багато технік буде використовуватися на платформі, можна вчити і без них, але, звичайно, вони є тим, важливим елементом, які пришвидшують навчання, вивчення будь-якої мови. Наразі тут відкрито дві техніки, блоки слів, паралельний переклад, далі будуть з'являтися ще інші техніки. Також вони будуть постійно з'являтися, якісь додаватися, оновлюватися. Тому, будь ласка, користуйтеся і знайте, що є такий розділ, як техніки. Далі є підказки, це тут будуть додаватися різноманітні такі зручності, скажімо, як друкувати субтитри, або як встановити вбудований Google Translate в Google Chrome, щоб виділяти будь-яке слово, і воно одразу вам його перекладало, або будь-яку фразу, наприклад, як озвучувати слова в Google Chrome. Це все буде в розділі підказки. Отож, це те, що ви маєте знати, це дуже важлива така сторіночка програми курсу, тут постійно буде щось додаватися. Добре, тепер про сам курс. У нас є дві частини. Перша – це граматика. Якщо ви новачок, ви починаєте саме з неї, тому що вона з нуля. І далі є блоки слів та тексти. Тобто, як я вже казав, на курсі є три книжки. Перша книжка – це граматика, друга книжка – це блоки слів, тобто це словничок. Він містить 3200 слів. Та третя книжка називається «Cases», тобто випадки, які вам трапляються в житті. Він містить паралельні тексти, тобто тексти з української на англійську і навпаки. Тобто ви вивчаєте тут слова і використовуєте, активуєте ці слова саме в текстах. Якщо, знову ж таки, ви знаєте техніки, ви можете легко за допомогою текстів напрацювати усне мовлення, тобто навичку говоріння. Це дуже-дуже важливо. Детальні відео про те, як проходити граматику, ми бачимо в розділі «Граматику», ви заходите в кожен урок, там є у вас онлайн-урок, є пояснення, все написано, ви складаєте невеличкі тести. Якщо говорити про наш другий розділ, це розділ «Блоки слів та тексти», також заходите в нього, ви побачите тут 11 тем, кожна тема буде містити 5 навичок різноманітних, і всі теми містять 3200 слів. Заходите в кожну тему, і там буде вже своє пояснення, як
і що робити. Тобто давайте підсумуємо. Ви починаєте з граматики, користуєтесь порадами, які там будуть вам даватись. Після того, як там ви пройдете перший тест, ви про це дізнаєтесь, ви зможете вже продовжувати із блоками слів та текстами. Тут вже відбувається конкретне напрацювання навичок. Тобто ви вже можете говорити, а саме тут ви збільшуєте до максимуму ваші слова та ваш рівень говоріння, аудіювання та всього іншого. Отож, успіхів вам у навчанні. Як завжди, коли у вас є питання, будь ласка, напишіть нам в Telegram. Це безкоштовно, не турбуйтеся, ми вам з радістю відповімо. Якщо питання, поради, або знайшли якусь помилку, або хочете щось порекомендувати, будь ласка, пишіть нам. Все, гарного навчання і до зустрічі у наступних відео.